Це зараз в Києві, і, до речі, ще одній спробі дитячого самогубства вдалося запобігти в Голосіївському районі. У Фейсбук з'явилася інформація, що підліток вже прилаштувався, щоб стрибнути з 13-го поверху. Але зробити останній крок у прірву йому завадив сусід. І люди пишуть, щоб інформацію розповсюдили максимально, можливо, хлопця впізнають батьки.